звати Оля. Я учениця 6 класу Костянтинівської загальноосвітньої школи Сарненського району. Сьогодні я дуже хочу поділитися з вами своїми враженнями про книгу, яка змінила моє ставлення до наших менших друзів – тварин. Мої батьки взяли на зім вівчарку Герду, проте я байдуже поставилася до нової мешканки нашого подвір'я. Як ви думаєте, що змусило змінити моє ставлення до Герди? У мене є хобі – книги. Читаю, як тільки випаде вільна хвилинка. І ось одного вечора до моїх рук потрапила книга української письменниці Марії Морозенко «Найвірніші». Я була вражена. Ця книга зацікавила мене з перших сторінок. Мені хотілося якнайшвидше пробігтися рядками, аби дізнатися більше нового і цікавого про чотирилапих улюбленців. Так, тепер я їх можу вже так називати – саме улюбленців. Авторка настільки переконала мене в тому, що собаки вміють любити, дружити та розуміти, що я просто не могла тримати всі ці емоції у собі. Я вирішила, що саме про цю книгу маю розповісти. Пам'ятаю той вечір, коли дочитала останні сторінки книги, не могла заснути до опівночі. Все думала, що скажу, як передам ці почуття, ці переживання, чи зможу зацікавити вас так, як зацікавила мене письменниця. Мені тепер навіть здається, що в сучасному світі серед людей немає таких вірних друзів, як герої книги. Собака – це єдина істота на світі, яка любить тебе більше, ніж себе. Такі слова Джорджа Бінса наведено у розділі «Крилаті вислови про собак» цієї дитячої книги. І справді можна сказати, що практично кожне оповідання – це історія надзвичайної відданості собак своїм господарям. Історія справжньої дружби. Читаючи середні книги, розумієш, що собаці не потрібні ні дорогі автомобілі, ні розкішні будинки чи модний одяг. Його не хвилює бідний ти чи багатий, освічений чи ні, дотеплий чи до смерті рідний. Віддай йому своє серце, і він обов'язково віддасть тобі своє. Вражає історія дивовижного пса Хатіко, породи Акіта Інно, господар якого щодня їздив потягом до міста в університет, а чотирилапий друг супроводжував його до станції, а потім рівно о 3-й годині зустрічав. Одного разу у професора прямо на роботі трапився інфаркт, і лікарям не вдалося врятувати його. Додому він вже не повернувся. Але як це ж було зрозуміти собаці? Хатіко щодня приходив до станції і до пізнього вечора чекав господаря. Так він ходив протягом 9 років. Якщо ви вважаєте, що лише людина вміє відчувати серцем, а собака ні, то прочитавши книгу, переконаєтесь, що глибоко помилялися. Собака теж має серце, яке і страждає, і радіє, і сумує. Прикладом є історія дверняшки Фідо, який довгий час жив без господаря. І от одного разу Фідо знайшов друга, Карло, справжнього друга, який став для нього рідним і важливим. Це Карло назвав так собаку. Фідо – значить вірний. Їх розлучила війна. Одного дня собака чекав знайомий автобус, якому мав приїхати його господар. Чоловік загинув. Пес добре зрозумів це слів товариша Карло. Собака не вірить у почуте. Він заспокоює себе думками, що люди часом невміло жартують, роблять словами боляче, що це неправда, що такого не може бути. І знову самотність. Але вірність не знає зневіри. Він вірить, що колись дочекається свого господаря. Адже так важливо, коли хтось чекає на тебе. Ці історії зворушують, надихають, роблять нас чуйнішими, звучать як докір нам, людям. Розповідь про вечірку пальму – історія про вірність і зраду. Залишена господарем непризволяща собака залишається жити на території аеропорту, службовці якого й дали їй таке ім'я. Багато людей проходило мимо, їм не було ніякого діла до пальми. Винятком стала жінка Віра. Підійшла, зазирнула в засмучені очі собаки і поцікавилась у прибиральниці. Що це за вівчарка? Та розповіла ситуацію, що сталося, наостанок добавивши. Ні прогнати її, ні прийняти. Кому вона потрібна? Ці страшні слова довго пульсували в голові жінки. Як страшно бути нікому не потрібним. Пройшов час. Багато разів Віра згадувала про безпритульного собаку, і ось через рік вони зустрілися. Жінка зізналася, що саме вона, собака, допомогла їй знайти своє друге покликання, адже крім науки, вона ще й тепер займається захистом тварин. І як ви думаєте, що змінило хід цієї історії? Що змусило розігнати того в глибоких, розумних очах собаки? Слово. Яка ж дивовижна річ? Слова, їх звучання. Часом одне лише слово може змінити все життя. «Пальмо, ходімо, у нас ще стільки справ попереду. Ми з тобою скоро поїдемо додому», – сказала Віра. «От як слово додому? В
вплинула на собаку. Радісно стрепонувшись пальму, поквапливо пішла слідом за жінкою. Це так важливо бути разом. Я знаю, що сьогодні всі більше дітей відмовляються від живого спілкування з друзями і природою. На перше місце стають соціальні мережі, комп'ютерні ігри, віртуальний світ. Ми забуваємо, що перед є вірні друзі, тварини, які відданими очима дивляться на нас, очікуючи нашої уваги та любові. Вони для нас лише сторінка життя, а ми для них все життя. І наостанок хотілося б нагадати, ми відповідаємо за тих, кого приручили. Я дуже рада, що саме така вивчальна книга потрапила до моїх рук. Буду радити її прочитати своїм друзям. А сьогодні хочу попросити всіх, хто мене чує, пам'ятайте про тих живих істот, яких змусили повірити в нашу любов, і ніколи їх не розчаровуйте, адже вони вірять в нашу доброту. Дякую за увагу.